Доброго вечора. В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Вікторія Бондар. Далі коротко про такі теми. 4843 автівки з іноземною реєстрацією переоформили на Хмельниччині. Відбувся суд над водієм, який збив жінку в центрі Хмельницького. Чому на Хмельниччині зникають державні кінотеатри? 4843 автівки з іноземною реєстрацією переоформили працівники Хмельницької митниці з 25 листопада минулого року. За таку процедуру їх власники сплатили 297 мільйонів гривень до державного бюджету. Про це повідомив начальник відділу організації митного контролю та оформлення Хмельницької митниці Олег Лазунін. За його словами, сьогодні закінчується пільговий період митного оформлення авто. Каже, у зв'язку з цим Хмельницька митниця буде працювати до опівночі. Подробиці далі у сюжеті. Це майданчик на території Хмельницького регіонального сервісного центру, де власники автомобілів з іноземною реєстрацією стають у чергу, аби пройти експертний огляд автомобіля. Це один з етапів розмитнення. Audi A6 універсаль. Я в Київ Хмельницькому буквально, може, тижня ще два назад. Ну, можна сказати, по смішній ціні. Це ви зараз її розмитнюєте? Так, я її вчора розмитнив в Славуті, і сьогодні вже там ще сертифікат треба зробити, і от прийти експерт. Ну, експерта вже прийшов. Андрій Щебетко – власник автівки з європейськими номерами. Чоловік каже, авто придбав два тижні тому. На його розмитнення витратив 79 тисяч гривень. Авто вдалося розмитнити ще у пільговий період. Після 22 лютого оформляти автомобілі як бляхи, так і ті, хто виявить бажання ввести нові, можна буде так само. Єдине, що ставка вже акцизу буде вдвічі більшою. Відповідно, це вплине на загальну суму податків, які необхідно буде сплатити. Орієнтовно, скажімо так, ця сума зросте, скажімо, в середньому так від 400 до 1000 євро. Сьогодні останній день розмитнення автівок із іноземною реєстрацією із застосуванням пільгової ставки акцизного податку. Відзавтра вона зросте вдвічі, каже начальник відділу організації митного контролю та оформлення Хмельницької митниці Олег Лазунін. Пільговий період для розмитнення авто стартував в Україні з 25 листопада минулого року. Станом на 21 лютого Хмельницькою митницею оформлено 4843 автівок з іноземною реєстрацією, розповідає Олег Лазунін. За результатом переоформлення цих транспортних засобів до державного бюджету перераховано 297 мільйонів гривень. У Хмельницькому регіональному сервісному центрі МВС з кінця листопада минулого року здійснили майже 5 тисяч реєстраційних операцій. З 22 листопада 2018 року, з моменту вступу закону в силу, щодо спільного розмитнення транспортних засобів, які були ввезені за кордону, сервісні центри Хмельницької області зареєстрували 4735 одиниць транспорту. За словами Людмили Лужняк, 22 лютого до Хмельницького регіонального сервісу звернувся 291 громадянин. 24 травня закінчуються терміни легалізації автівок з іноземною реєстрацією в Україні, каже Олег Лазунін. Додає, ті, хто не встигли розмитнити автомобіль, повинні вивезти його за межі митної території України. Відповідно, там внесені зміни цими законами, крім Митного і Податкового кодексу, ще й до інших законодавчих актів. Зокрема, що стосується Митного кодексу, то суттєво збільшено розміри штрафів за незаконне використання транспортних засобів. Зокрема, скажімо так, найбільший розмір штрафу встановлено на рівні 170 тисяч гривень. Вікторія Бондар, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. Жодних акцій протесту водії автівок на іноземній реєстрації поки влаштовувати не будуть. Про це повідомив керівник Всеукраїнської громадської організації в області «Автоєвросила Хмельниччина» Руслан Рабук. За його словами, наступного тижня акцій протесту також не планують. Під домашнім арештом на 2 місяці залишили водія, котрого підозрюють у скоєнні смертельного ДТП у середмісті Хмельницького. Таке рішення ухвалив сьогодні Хмельницький міськрайонний суд. Нагадаю, аварія сталася 20 лютого близько 14-ї години на перехресті вулиць Грушевського та Героїв Майдану. На пішохідному переході збили жінку. Внаслідок травм, несумісних з життям, потерпіла померла до приїзду карети швидкої. Як відбувався суд, бачила моя колега Леся Боровець.
Про тримання підозрюваного під вартою протягом 2 місяців клопотав у суді старший слідчий відділу розслідувань Національної поліції області Сергій Гонтар. Саме він займається розслідуванням обставин смертельної ДТП 20 лютого цього року. Його клопотання без змін підтримала прокурор відділу прокуратури Хмельницької області Марія Мельничук. Мною разом з погодженням з прокурором відділу прокуратури Хмельницької області Мельничук було звернено з клопотанням вище вказаним щодо застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою на 60 діб. Адвокати підозрюваного Володимир Ніколайчук та Андрій Рибачок подали зустрічне клопотання про тримання свого клієнта під домашнім арештом. Тому ось честь я просив би застосувати більш м'який запобіжний захід, це саме такий, як мій підзахисний казав, це домашній арешт. Але дати йому можливість, щоб працювати. Якщо домашній арешт, то просив би застосувати саме з 22 години до 8 часов ранку. Свою провину підозрюваний у скоєнні смертельної ДТП визнав. Просив пом'якшити запобіжний захід, оскільки має утримувати дружину, яка не працює, та 2 малолітніх дітей. Дуже щиро розкаюся, мені хотілося би відшкодувати ці всі моменти повністю запобіжними діями. Тому я прошу суддю, пане судді, обрати для мене все-таки запобіжний захід, вигляд домашнього арешту, справа працювати, тому що я хочу відшкодовувати збитки завдані мною, я хочу платити податки державі, я хочу отримувати малолітніх дітей. Суддя Хмельницького міськрайонного суду Олександр Сарбай після повернення з нарадчої кімнати клопотання слідчого та прокурора задовільнив частково. Слідчий суддя постановив клопотання задовільнити частково, застосувати до підозрюваного вчинення злочину, передбачено частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Запобіжний захід у вигляді домашнього арешту, який полягає в забороні залишати місце свого проживання в період часу 21 години по 6 годину наступного дня без дозволу слідчого прокурора або суду, утриматись від спілкування із свідками даному кримінальному провадженню до 19 квітня 2019 року включно, підлягає негайному виконанню після її оголошення та може бути оскаржено до Хмельницького апеляційного суду протягом 5 днів з дня її проголошення. Підозрюваного звільнили з-під варти в залі суду. У нього вилучать закордонний паспорт та інші документи для виїзду за межі країни. За словами старшого слідчого Сергія Гонтара, чоловіку загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права керування транспортним засобом на строк до 3 років або безстроково. Леся Боровець, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр. Зміни до обласного бюджету 2019 року сьогодні ухвалили депутати обласної ради на 24-й позачерговій сесії. Від цього залежить продовження будівництва та реконструкції об'єктів соціальної сфери області. Зокрема, продовження будівництва нового лікувально-діагностичного корпусу обласної дитячої лікарні. Перед пленарним засіданням працювали постійні комісії, каже голова обласної ради Михайло Загородний. І питання схвалили більшістю голосів майже без обговорень. Світлана Поробок продовжить. Виконання обласного бюджету за 2018 рік депутати більшістю голосів визнали задовільним. Після кількох питань та виступів більшість депутатів проголосували за. За 60. Рішення прийнято. Дякую. Внесення змін до обласного бюджету області на 2019 рік Михайло Загородний пропонує голосувати пакетом. За його словами, всі питання депутати узгодили на постійних комісіях. Голосування показує, проти не голосував ніхто, 8 депутатів утрималися, решта – за. Утрималися 8 депутатів обласної фракції політичної сили «Свобода». Нам повідомили 3-4 дні назад, що має відбутися позачергова сесія по одному питанню по бюджету. По-друге, в нас є питання до розподілу, там є така стаття, на соціально-економічний розвиток. Тобто 15 мільйонів гривень виділяється на кілька регіонів. Ну, чому саме ці? І третє, ми постійно намагаємося достукатися до голів ОДА, до колишнього, до теперішнього, що місто Хмельницький – це обласний центр. І незважаючи на те, що він має великий бюджет, все одно потребує допомоги в інфраструктурних проєктах. Голова постійної комісії з питань бюджету обласної ради Іван Гладуняк каже, гроші розподіляли всім порівну і місто Хмельницький отримало не менше від інших. Я розумію, це чисто установка, політична установка, що вони не приймають, хоча сьогодні мені здається, що місто Хмельницький набагато більше виграє від обласного бюджету. Сьогодні депутати обласної ради на пленарному засіданні 24-ї позачергової сесії обласної ради розподіляли понад 360 мільйонів гривень. Це на капітальні видатки, найбільше у сферу медицини, а також освіти та інші сфери.
Розподілені понад 350 мільйонів – це не тільки гроші з обласного бюджету. Більшість – цільові надходження на медицину чи освіту, державні субвенції, їхні залишки з минулого року. Із них на програму «Питна вода» виділили 40 мільйонів. Обласний онкодиспансер отримав майже 8 мільйонів гривень. Голова постійної комісії з питань бюджету продовжує. Обласна дитяча лікарня, ми виділили 44 мільйони. Дитячу лікарню, яка сьогодні є, не на нове будівництво, а на капітальний ремонт, знову більше 5 мільйонів виділено. На обласну лікарню, яка знаходиться в тому, знаходиться 3,5 тільки на благоустрій. Виділили 16 мільйонів на центральні районні лікарні, абсолютно всі, по 800 тисяч. Директор департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації Яків Цуглевич розповідає, що мають придбати медикам області за ці гроші і що побудувати. Починає з обласної дитячої лікарні. Вже є 3 поверхи побудовано, і сьогодні на сесії з радістю сказати, що 44 мільйони виділено з обласного бюджету, а також будуть залучені кошти дефіреалівські. Приблизно 60 мільйонів теж планується. Ми продовжуємо реконструкцію обласного кардіоцентру. До червня місяця ми відкриваємо кардіохірургію вже в бувшому лічсанупрі або поліклініці. Операційні вже майже готові, закуповуються обладнання. В минулому році розпочали модернізацію обласного онкологічного диспансеру. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. Програму розвитку кінофікації розробляють на Хмельниччині. Про це повідомила начальниця управління культури, національності, релігії та туризму облдержадміністрації Ірина Трунова. За її словами, програма дозволить грошима підтримати державні кінотеатри, фінансування яких нині припинено. Ще 10 років тому державні кінотеатри були в кожному з 20 районних центрів. І саме через відсутність фінансування, каже Ірина Трунова, їх кількість зменшилася вдвічі. В результаті у маленьких містечках втрачається глядач нового українського патріотичного фільму, додає директор обласної фірми «Кіновідеопрокат» Андрій Олесь. Це Хмельницький кінотеатр «Планета». Щодня тут демонструють стрічки українського та іноземного виробництва. Щотижня репертуар фільмів оновлюється. Кожен четвер у нас відновлюється репертуар і один-два прем'єрних фільми у нас заходять. Хмельничанка Віталіна Курманська відвідує кінотеатр «Планета», аби переглянути стрічки, які вийшли у прокат. Каже, чи не з дитинства пам'ятає саме цей кінотеатр. Було б непогано, якби цей кінотеатр не закривали і не приватизували, тому що він має дуже зручне розташування, і всередині великі кінозали зручні. І я ходила сюди ще дитиною, і тепер вже вожу свою дитину сюди. Хмельничани відвідують покази стрічок українського виробництва. Державні ж кінотеатри зацікавлені у показі вітчизняних фільмів не тільки ігрових, а й національно-патріотичного спрямування, каже Андрій Олесь. Та додає, такі фільми відвідують менше. Ми це здійснюємо залученням таких от кульпоходів, грубо говоря, кажучи радянською мовою. Але це та діяльність, яку не буде робити приватний кінотеатр. Не буду називати їх назви, але вони не будуть робити льготних показів. Та якщо у кінотеатрі «Планета» збираються глядачі, то у районах області подивитись фільм на великому екрані жителі не можуть. Через відсутність кінотеатрів. З 20 залишилось 9. Колишні державні кінотеатри стали приватними. У січні 2017 року припинилось фінансування з обласного бюджету кінотеатру «Планета». На сьогоднішній день можливо знято фінансування з розрахунку на те, щоб подивитися, рентабельний цей комунальний заклад обласної ради чи не рентабельний. Є ще комунальні, які треба сплачувати, а це надзвичайно складно. Якщо вони заробляють на заробітну плату і платять комунальні, то на розвиток самого кінотеатру «Планета» не залишається нічого. За словами Андрія Олеся, у планах все ж відновити мережу державних кінотеатрів на Хмельниччині. Держава планує через Держкіно України нову програму по відродженню комунальних підприємств саме на районних кінотеатрах. Тому що вони стоять без роботи, персонал звільнений, і самі ці будівлі руйнуються. Ми плануємо відновити мережу у Хмельницькій області. Аби державні кінотеатри функціонували та були рентабельними, окрім їхньої фінансової підтримки, працівники цих закладів мають заохочувати глядачів. Це означає абонементна, можливо, мережа або якісь інші форми співпраці з цими закладами виховними, освітніми і так далі, які повинен проводити кінотеатр з найменшого віку, з дитячими садочками. За суто символічну ціну або навіть безкоштовно продовжувати цей процес у школі, тому що вся українська література і вся українська історія і вся українська культура
у нас сьогодні передана і може далі передаватися засобами кіно, кіномистецтва. Поки ж начальник обласного управління культури, національності, релігії та туризму Ірина Трунова запевняє, знищувати державні кінотеатри, зокрема «Планету», не будуть. Ми будемо подавати на розгляд депутатського корпусу програму розвитку кінофікації. І тоді вже будемо бачити, можливо, потрібно допомогти їм з фінансами в літній період. Можливо, можна 50% на 50%. Ну, одним словом, поки що гостро питання знищення кінотеатру «Планета» не стоїть. Дарина Денисенко, Іван Мовчан, Віктор Кривий. Новини «Поділля-Центр». 150 спортсменів з Хмельницької області завтра змагатимуться за право увійти в склад збірної команди області на участь у чемпіонаті України з кікбоксингу. Змагатимуться за це право спортсмени молодшого і середнього віку. Це останнє тренування кікбоксерів Хмельницької «Дисиша Боровісник» перед змаганнями. Відбір юнаків та дорослих у збірну області, які далі будуть представляти збірну області з кікбоксингу на чемпіонаті України в Одесі, який буде 14 березня. Потрібно, щоб спортсмен провів хоча б 2 поєдинки, тоді вже можна до нього дивитися і вести його на чемпіонат України. До змагань готується Ярослав Сабар, призер Кубка світу, призер чемпіонату світу. Спортсмен каже, що хвилюється вже менше. Ще не хвилююсь тільки перед такими, як чемпіонат України, Кубки Європи, світу. Там ще є хвилювання, а якщо якась область або Україна, то трохи вже менше, де немає такого мандража. Брат Ярослава Костянтин Сабар, багаторазовий призер чемпіонату України, також готується до цих змагань, бо має наміри потрапити в склад збірної команди області і брати участь у чемпіонаті України. Чемпіонат області розпочнеться завтра в 11-й годині в Хмельницькому. Андрій Гуменний, Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини «Поділля-Центр». На сьогодні це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Побачимось!